з вами Каміла Стар, і сьогодні я знімаю довгоочікуваний влогмес. І хочу завчасно сказати те, що, будь ласка, не звертайте уваги на те, що я трішки гундосю, тому що я трішки прихворіла. І влог я знімаю разом з Каріною. І я не знаю, знаєте ви чи ні, але я не пам'ятаю, що розповідала, просто ми з Каріною на протязі всього місяця, Каріна заходить, на протязі всього місяця ми відкривали подаруночки, тобто дарили одна одному, а саме адвент-календар. Сьогодні 28-й день, і ми друг другу зараз будемо вже дарити за сьогодні. Я буду в такому пакетику. Каріна, це тобі. А це мені. Каріна, підніми трохи. Пакетик. Так. Так. Так, це цукерочка, тут цукерка з татушкою, а Каріна, покажи. Говори. Це 10 кроків до новорічного настрою. У мене закінчилися ідеї, що Каріні вже дарувати, тому ось Каріні, ой, така відкриточка. Ось, і внутрі, всередині, там написано всі пунктики, і там карманчик, і там такі ярлички для заміток. Ось ця цукерка. Давайте подивимося, що тут іще. Ось така штучка. І я не знаю, Карін, це що таке? Це закладка. Це закладка, хорошо. Сама придумала. Закладка, хорошо. Я взагалі хотіла зробити закладку бабочку, але там щось непонятно було. І я дальше сама придумала. А тим часом я відкриваю цю цукерку. Цукерку я їсти не буду, тому що я недавно закапала горло. Але я хочу подивитися саму татушку. У Крістіні така сама попалася декілька днів назад. Це отаке око, і я приклею її в блокнот для мого каналу з моїми ідеями для відео. І так, Каріна теж принесла свою, хоч теж відкрити. Давай. Звательна конфетка, що ти з тобою. Так, Каріні, тобі що, губи попались? Чи що це таке? Каріна вже конфетку з'їла? Давай, бештеренько. Якась баскетбольний м'яч, чи що? Каріна вже зразу хоче його приліпити. Якщо що, це не реклама цих цукерочок. Отака у Каріни вийшла яскрава цукерочка, хотіла сказати, татушка. Зараз я собі вже написала плани. Ось. Є, тут у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 планів на сьогодні, з яких 2 я вже виконала. І зараз я сиджу малюю. Така якась біля берда, поки у мене виходить. Я сподіваюся, вас мене нормально чутно. Ось. І я зараз помалюю кілька малюночків. І, до речі, у нас зараз вимкнуло світло. У нас зараз 2:30. В 2 години у нас вимкнули його. І аж до 4 вечора. І потім знову 8 нам вимкнуть. Будемо в потьомках сидіти.
Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never.